і вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми, та я, ведуча Ольга Міщук. Жінка, у яку вчора стріляли у спальному районі Одеси, знаходиться у стані середнього ступеню важкості. Про це журналістам Суспільного повідомила торакальна хірургиня першої міської клінічної лікарні Світлана Дарпович. Нині жінка проходить лікування. Нагадаємо, ввечері 18 лютого у перукарні на вулиці Люздорська дорога сталася стрілянина. Невідомий зайшов до жіночої зали та здійснив кілька пострілів у спину одній з перукарок, після чого втік, розповіли у поліції. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та особу, яка стріляла. Це робоче місце перукарки Тетяни. Саме тут учора у жінку стріляли. Оксана працювала поряд з травмованою протягом останнього місяця. Учора була на зміні, коли все сталося. Про неї сказати нічого не можу, крім того, що вона хороший, добрий чоловічок. Зайшов якийсь мужик і ось таке ось відбувалося. Все. Я нічого не можу навіть передположити, що це могло случитися взагалі, чому це случилося. Понимаєте? Ми тут з дівчатами, якими роками працюємо, от одній можна щось сказати. А це новий зовсім чоловік, розумієте? Тому не знаю, що вам сказати. Наразі травмована перебуває на лікуванні в першій міській клінічній лікарні у відділенні хірургії. Її стан лікарі оцінюють як середнього ступеня важкості. Вчора в 19:30 була пацієнтка доставлена в хірургічне відділення Первой городской больницы. На данный момент состояние пациентки средней степени тяжести, и поступила она в состояние средней степени тяжести. Пациентку удалось стабилизировать, чувствует она себя сейчас, я же говорю, в средней степени тяжести. Вот, ранение было выполнено, первичная хирургическая обработка ран, кровотечение остановлено. И она сейчас получает консервативную симптоматическую терапию, антибактериальную терапию. Правоохоронці попередньо кваліфікували правопорушення як замах на убивство. Про це розповіла речниця Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Встановлено, що під час роботи поранення з невідомої зброї отримала перукар цього закладу. Невідомий, зайшовши до перукарні, здійснив кілька пострілів у бік жінки та з місця події втік. Зараз поліцейськими вживаються заходи по встановленню особи зловмисника, його місця знаходження та затримання. Олена Халілова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Двох людей, яких доставили в Любашівську центральну лікарню Одеської області внаслідок зіткнення рейсового автобуса та вантажівки на трасі Одеса-Київ, наразі відпустили додому. Їхній стан задовільний. Про це кореспондентам Суспільного повідомив Дмитро Фомін, виконувач обов'язків лікаря Любашівської ЦРБ. Зазначимо, у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області розповіли, що аварія сталася неподалік селища Криве Озеро. В автобусі знаходилося 39 пасажирів та два водії. Один з них, травмований водій, перебуває у тяжкому стані в реанімації. 18 людей з різними ступенями тяжкості травм та забоїв направили до Кривоозерської та Любашівської центральних районних лікарень. Вісьмох з них після надання медичної допомоги відпустили додому. Состояние їх удовлетворительне, не думаю, вже пущено. Там травма лица за счет того, що не ударились. Впереді них стоящі сидушки, на яких телевізор розположено. 9-річний хлопчик, якого травмував автокран, наразі у стані середньої важкості. Таку інформацію журналістам Суспільного підтвердив В'ячеслав Добіш, нейрохірург обласної дитячої лікарні, де зараз знаходиться травмований. Діагноз у нього – відкритачерепно-мозгова травма, ушиб головного мозку, перелом костей свода основання черепа. Зараз стан його стабільне, так що здоров'ю, життя поки що його нічого не вражає. Подія сталася у Білявському районі в селі Вигода. За інформацією поліції, під час виїзду на проїжджу частину водій автокрану недостатньо закріпив виносну опору, через що автотригер від'єднався та вдарив дитину, яка йшла узбіччям. Правоохоронці кваліфікували подію як порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Яке покарання загрожує водієві автокрану, розповів заступник начальника Біляївського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області Ігор Страшний.
Вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами до 3 років. Автомобіль вилучено на експертизу для з'ясування причини самовільного відкріплення висувної частини. Двоє людей – 45-річна працівниця складу та 22-річний охоронець порту «Південний» – загинули внаслідок наїзду на них автонавантажувача. Цю інформацію кореспондентам Суспільного підтвердила речниця Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. За її словами, наразі на місці події працює оперативна група слідчого відділу по розслідуванню ДТП. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар керівництва порту та свідків події. «325 курсантів Військової академії Одеси влаштували масову акцію на честь Дня Державного Герба України. Зараз на своїх екранах ви бачите, як це було». Про акцію розповів начальник прес-служби Військової академії Олег Сидоренко. «Вся країна святкує такий для нас урочистий день Державного Герба України. Ми хотіли теж відзначити по-своєму. Флешмоб – це одне ціле, один цілий малюнок, який вибудований з людей, з курсантів в даному разі. І курсанти, вони показують, що вони з Вінниччини, з Львівщини, з Донеччини, з Харківщини, з Слобожанщини, з Миколаївщини, скрізь, звідусіль України, але вони є одним єдиним організмом, однією єдиною нацією, ім'я якої – українці». Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!